Ось російський актор Олексій Панін, який від початку повномасштабного вторгнення РФ відверто виступає проти режиму Путіна. От він заявив, що немає нічого спільного з більшістю росіян. Давайте послухаємо актора. Для мене лично, от по моєму восприятию, українці і я – це один народ. А от, к сожалению, більша частина росіян, моїх так називаємо соотечественників, для мене не один народ. І я не хочу мати з цим... с большей частью этого народа ничего общего.